Сьогодні в Україну прибуває з візитом держсекретар США Майк Помпео. Він зустрінеться із президентом Володимиром Зеленським, обговорить питання європейської безпеки. Також у Помпео зустріч із очільниками наших МЗС та Міноборони. Раніше держсекретар США анонсував, що в Києві говоритимуть про спільну боротьбу із корупцією в Україні та підтримку нашої держави Сполученими Штатами.